Далі буде запитання, дякую, я для мене велика честь бути тут, і я, звичайно, хочу подякувати організаторам ЄС, для мене це велика честь бути запрошеним, ЄС, велика честь звертатися до цієї аудиторії, яка є одна з найкращих аудиторій можливих. Якщо можна, я українською мовою зроблю вступне слово, бо головне моє повідомлення адресується українцям, які дивляться наше по телевізору. Конференції ЄС з англійською перекладається як «так», але не чекайте від мене в зв'язку з цим ніяких гучних політичних заяв сьогодні. Набагато важливіше почати справді предметну розмову про те, що ж нам робити далі. Ви знаєте, кожного дня мені задають звичайні люди питання про моє політичне майбутнє, і часто я чую, особливо від політиків і від їхніх експертів, слова, мовляв, ви знаєте, музиканти повинні співати, а політикою повинні займатися політики. 27 років ці політики займаються політикою. І що ми бачимо? Яке слово у вас напрошується найбільше? Яка асоціація з цими 27 роками? Що роблять політики? Крадуть. Тобто, перекладаючи на нормальну мову, їхній лозунг мав би бути таким: нехай музиканти співають, а ми будемо продовжувати красти. Нехай вчителі вчать, а ми будемо продовжувати красти. Нехай медики лікують людей, а ми будемо продовжувати красти. Ви готові миритися з такою ситуацією? Я не готовий. Скажіть, що мені особисто в такій ситуації залишається робити? І найголовніше, мої колеги-українці, що вам в такій ситуації залишається робити? Вам не нагадується ситуація? Уявіть собі, ви маєте певний принцип. Ну, наприклад, ви вегетаріанець, ви не вживаєте м'яса. І єдиний ресторан, який ви маєте, в який ви можете ходити, щоб поїсти, це стейкхаус. Вам пропонують тільки стейки. Ви кажете, ви знаєте, я не їм м'ясо, це мій принцип. Вибачте, це все, що у нас є. Їжте салат. І ви йдете або голодний звідти, або мусите порушити свій принцип і почати їсти м'ясо. Це все, що нам пропонують. Або порушуйте принципи, і у вас все буде добре, або живіть за принципами і будете голодні. Ви готові жити з такої ситуації? Я не готовий жити в такій ситуації. Що залишається мені робити? Це питання до вас. Що залишається вам робити? Задайте собі ваше це питання. Саме тому сьогодні дуже важливо, мені здається, чесно відповісти на те, чому всі 27 років все було не так. Чудові політичні промови на цій конференції і до того про те, як важливо для України якомога швидше вступити до НАТО і Євросоюзу. Я підтримую це. Дуже важливі слова постійно про те, як важливо протидіяти російській агресії. І ми будемо це робити, і я підтримую це. Дуже важливі слова про те, що економіка в країні має зростати, і цим потрібно займатися. Я підтримую це. Але скажіть мені, хіба ми з вами, розумні люди, не розуміємо, в чому корінь всіх цих проблем? Хто, скажіть мені, хто з політиків не просто згадує на білбордах, а справді думає про те, як повернути в цю країну справедливість? Ви бачили, хочу вийдіть на вулицю, Стівен, you can go to the street and ask ordinary people if they see justice in this country. От ви виходите на вулицю, ви бачили справедливість? Запитайте будь-яку людину. Взагалі чимось, в що люди вірять в цій країні. І я говорю не про справедливість, про яку говорять на білбордах, тому що цих білбордів не видно через блиск мерседесів і діамантів. Ми їх не бачимо. Я говорю про справжню справедливість для звичайних людей, які можуть прийти в якісь двері, постукати, і там, власне, буде місце, де ця справедливість їм буде надана. Коли ми говоримо про шлях до НАТО і ЄС, ми чомусь не говоримо про значно тяжчий, але фундаментальніший шлях, який передує шляху до ЄС чи НАТО, шлях верховенства права. Ми навіть не почали вступати на цей шлях по-справжньому, незважаючи на ті речі, про які говорять політики. Хто з вас може сказати, що в нас в країні є верховенство права, або ми до нього рухаємось? Мені просто цікаво, чи є люди, які справді вважають, що сьогоднішня влада, а влада, яка була до того, або влада, яка була перед тим, справді робила щось для того, щоб всі люди були рівні перед законом.
А саме це, рівність перед законом, є основною умовою для багатства країни. Не вам, економістам і фінансистам, мені про це розказувати. Є умовою для того, щоб наша країна стала сильною і могла протистояти будь-якій агресії і зробити цю агресію беззмістовною, незалежно від того, хто буде заритися на нашу територію. Скажіть мені, хіба ми почали предметну політичну дискусію на цю тему? Подивіться на всі речі, які відбуваються навколо конкурсів до Верховного суду. Подивіться на перипетії, які відбувалися останні роки з приводу антикорупційного суду, який з таким боєм вирвали буквально зубами громадські активісти та тиск міжнародних організацій, насправді, проти політичної волі багатьох політичних гравців. Подивіться, як це все відбувається. Хіба ми мусимо постійно виривати зубами або вимолювати на колінах, або просити наших міжнародних партнерів, щоб вони заставили владу робити щось в цьому напрямку? Чому влада, причому я коли говорю про владу, хочу, щоб ви зрозуміли, не тільки сьогоднішня, а всі, що були до того, чому вони не хочуть цим займатися? Це питання мене зараз мало цікавить. Мене цікавить, як зробити так, щоб ми нарешті стали на цей шлях. Щоб ми почали реформувати суди, і комісії, які реформують суди, не складалися з старих суддів, аби не домінували ними. Щоб люди, які насправді мають вершити майбутнє в цій країні, взяли це майбутнє в свої руки. Ви знаєте, що судам сьогодні абсолютно довіряє 1% населення. Це нормально взагалі? 1%. І плюс-мінус в чому довіряє ще 7%. Ви вважаєте, що старі судді мають моральне право і чи є здоровий глузд в тому, щоб вони відбирали нових суддів і оновлювали суддівську систему? Ви вважаєте це нормальним? Ви вважаєте, що можуть ті, кому ніхто не довіряє, зробити так, щоб сталося, щоб всім довіряли? Чому реформа патрульної поліції була більш-менш успішною? Тому що вона робилась по-новому. Ми маємо таким чином підходити до всього. І мають ті люди, яким довіряє суспільство, взяти владу в свої руки. Я дуже хотів би, щоб ми сьогодні, можливо, ви мені, Стівен, задасте питання з цього приводу, можливо, після нашої зустрічі ми поговорили про те, що насправді нам робити далі, і що нам всім справді робити, і що робити мені. Дякую.